Христос Воскрес, дорогі брати і сестри! Ось всі кажуть, що у Російської Православної Церкви немає Томосу, що немає ніяких документів, юридично затверджених та оформлених рішень, що це все розкольники, сектанти. Вирішив перевірити. Та ні, мають виданий самим товаришем Сталіним. Документи, печатка, підписи, все на місці. Як називається церква в документі? Руська Православна Церковь. Знаєте, що найсмішніше? Що такої організації, як Руська Православна Церква, РПЦМП, до 1943 року ніколи не було взагалі. А в офіційних документах значилась Православна Російська Церква, ПРЦ, що титул патріарха мав приставку «Всія Росії», яку Сталін поміняв на «Всія Русі». Вловлюєте різницю між «Русь» і «Росія»? «Руська» – «Російська». Так отож. Спритні слів ніякого шахрайства. Щоб у вас не було сумнівів, у назві церкви, офіційних церковних документах Російської Православної Церкви, до цього рішення Томосу, ось вам витяг синоду 1917 року. А ось вам декларація від митрополита Сергія 1927-го. Нам нужно не на словах, а на деле показать, что верными гражданами Советского Союза, лояльными к советской власти, могут быть не только равнодушные к православию люди, не только изменники ему, но и самые ревностные приверженцы его, для которых оно дорого, как истина и жизнь, со всеми его догматами и преданиями, со всеми его каноническим и богослужебным укладом. Церква в документі названа Всеросійська Православна Церква. Підсумовуючи, виходить, що Сталін і є засновником та батьком самоназваної Руської Православної Церкви, РПЦМП, якої до 1943 року ніколи не було з такою назвою. А цей документ, постановлення номер 993, і є їх Томосом. Такі справи. Звісно, текст викладений з долею гумору, а яка в тексті частка цього гумору, це вже цікавіше питання. Хтось буде казати, що це нічого не значить. Подумаєш, слово в назві відмінили, церква була і до нього. Так, церква була. Довший час вона була розкольницькою, довший час була без патріархії. Документи, які підтверджує надання їй церкві автокефалії, як такого, немає. Це право лише посередковано випливає з листування з Константинополем і так далі, і тому подібне. Але зрештою це їх справи. У церковних справах багато що трапляється на політичних компромісах, а не на документах. Суть не те, щоб довести канонічність, неканонічність російської церкви, неважливо. Це їх проблеми. Суть в тому, щоб показати, як одним розчерком пера світської влади назва церкви міняється кардинально. Титул патріарха туди ж. Різниця між словом «руський» та «російський» така ж, як різниця між словами «римський» та «румунський». Змінені умовно дві літери, але які горизонти відкриваються? І що саме цікавіше, ніхто з священнослужителів собі цим не заморочується. Подумаєш, Сталін поміняв назву церкви. Нам подобається. Тобто, я правильно розумію, що якщо завтра Православна Церква України сама чи завдяки указу президента поміняє собі ім'я на, наприклад, Православна Церква України Русі, це буде правильно, канонічно. І ні з ким це не треба буде погоджувати. Для повноти картини даю фотоскріни з документів з архіву СБУ про собор Руської Православної Церкви 1945 року. В связи с изложением НКГБ СССР предлагает. Первое. Приступить к подбору кандидатов для участия на соборе из числа духовенства и мирян, наметив с этой целью лиц, имеющих религиозный авторитет среди духовенства и верующих, и в то же время проверенных на агентурной или патриотической работе. Важно обеспечить, чтобы в числе намеченных кандидатов преобладали агенты НКГБ, способные провести на соборе нужную нам линию. Третье. Обязать агентов из числа епископов, участников предсоборного ноябрьского совещания по прибытии в Москву связаться с работниками 5-го отдела 2-го управления НКГБ СССР по телефонам. Телефоны даются тут. В соответствии с вышеизложенным в дальнейшей работе по церковникам, органам НКГБ необходимо руководствоваться следующим.
Наряду с этим обеспечить неослабное агентурное наблюдение за деятельностью епископов и остального духовенства православной церкви, пресекая возможные попытки с их стороны превышения предоставленных им прав или использования этих прав в антисоветских целях. Третье, каждую вновь открываемую церковь обеспечивать проверенной агентурой из числа духовенства или церковного актива. Тобто, ну, церкви, як ми бачимо, були основані на агентурі НКГБ. От, і на камні сім товариш Сталін зіждив церкву свою. В НКГБ СССР поступають сведения о намерении і попытках некоторых обновленческих епископов и священников перейти из обновленческой церкви в патриаршую Сергиевскую церковь. В случае обращения к вам за советом агентов из обновленческого духовенства вам следует рекомендовать подавать заявление на имя патриарха Сергия. Ну, звісно, всі документи проходять під грифом «совершенно секретно». Як сказано в Святому Письмі, бо немає нічого таємного, що не стало б явним, ні таємного, що не стало б відомим і не виявилося б. А ви думаєте, чому їм так все близьке радянське? Чому вони хочуть канонізувати Сталіна? Та тому, що це їх творець. Ти тільки будь, пожалуйста, зі мною, товариш правда. Я все змогу, я клятви не нарушу, своїм диханням землю обогрею. Ти тільки прикажи, я не струшу, товариш время. Товарищ время, ты только прикажи, я не срушу, товарищ время. Я снова поднимаюсь по тревоге, и снова бой такой, что пулям тесно. Ты только не взорвись на полдороги, товарищ сердце. Товарищ сердце, ты только не завись на полдороги, товарищ сердце. В большом дыму и полночи, и полдни, а я хочу от дыма их избавить. Ты только все, пожалуйста, забудь.